Анестезіологи, нейрохірурги і головний лікар. Медики лікарні Мечникова зібралися біля приймального відділення о 15-й годині. Вже п'ятий рік звідси починається щорічний старт велопробігу до Дня медика, який в Україні відзначають кожну третю неділю червня. Стефана Іліч, лікарка-анестезіолог, проходить в лікарні інтернатуру. Долучилась до акції вперше, говорить, що останній раз їздила на велосипеді 14 років тому. Це можливість поспілкуватись, провести час весело. Хтось взяв в оренду велосипед, хтось у друзів. Це задоволення, це спілкування за межами лікарняних стін. Головний лікар лікарні імені Мечникова Сергій Риженко говорить, приєднуються до спортивного змагання медики лише за власним бажанням. Ніхто нікого не примушує. Утім, медик вважає, що найкращий спосіб відсвяткувати це професійне свято – це надати приклад іншим. Іменно фізична нагрузка укріпляє здоров'я. Саме фізичні навантаження зміцнюють здоров'я та подовжують життя. І дуже важливо, щоб усі це робили із задоволенням. У 15:45 колона виїхала у супроводженні поліції та дісталася парка Шевченка за 10 хвилин. Станіслав Пороник, нейрохірург, долучився до велопробігу по завершенню робочої зміни. Бере участь у спортивних заходах до Дня медика від самого початку запровадження цієї традиції. Минулого року лікарі по завершенню велозаїзду ще каталися на водних лижах. Їхав з положительними емоціями, тому що в компанії хороша. Їхав з позитивними емоціями, тому що в хорошій компанії. Це компанія колег, яких ти бачиш кожного дня, в тих самих стінах, в тяжких ситуаціях, весь час все однакове. А сьогодні ти виїздиш та кайфуєш. І таке відбувається приблизно два рази на рік. У День медика завжди і на День здоров'я. Цього року по завершенню велозаїзду медики грали у футбол. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.